Ми вітання в ефірі. Чим живе область? Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Володимир Васильович Чечуй, сільський голова Михайлівської сільської ради, ну і керівник об'єднаної територіальної громади. Володимир Васильович, ну, запитання до вас як до практика. Тому що про децентралізацію говорять багато, скрізь, і керівники держави, і ми тут в низах говоримо про те, що начебто шлях незворотній і тільки вперед тепер. А от на прикладі вашої ОТГ, давайте все по порядку. Коли створено, і там вже буде багато запитань інших у мене. Ну, процес створення ми розпочали влітку 2016 року. От. Перед цим в травні місяці був створений перспективний план об'єднаних громад. Трошки він був, ну, не врахували думки повністю всього населення того регіону, яке відійшло за перспективним планом. І центр громади нашої по перспективному плану повинен бути в селі Степовому Миколаївського району. Село Степове знаходиться на межі Веселіновського району, а дві громади, дві сільські ради, це наша Кременчанська сільська рада і Ульянівська сільська рада, тоді так називалась вона, повинні були війти у цей пазл з центром Степовим. Але населення наших населених пунктів побажало все ж таки, щоб центр був в селі Ульянівки, а зараз воно Михайлівка. Ну, в зв'язку з законом про декомунізацію відбулося перейменування села. Причому за це висловилося майже дві третини населення цього регіону. І на протязі літа приїхали до нас представники Ульянівської сільської ради із запрошенням про те, щоб об'єднатися і війти в склад Ульянівської тої сільської ради з центром в селі Ульянівка. Населення наше, нашої Кременчанської сільської ради, ми зробили подворовий обхід, опитали майже всіх жителів наших сіл, тому що в нашу сільську раду входило 4 села. І 80% населення все ж таки висловилося за те, щоб центр був в Ульянівці, об'єднатися з Ульянівською сільською радою. З цими пропозиціями ми звернулися до Степовської сільської ради, але довгий час, скільки раз ми не приїжджали, скільки раз ми не проводили збори в цьому селі, але все ж таки вони не виявили желання об'єднатися, щоб три сільські ради об'єдналися в одну громаду, і вони залишились як окремою сільською радою. Ми, дві сільські ради, Ульянівська і Кременчанська, вирішили об'єднатися і створити свою громаду з центром в селі Ульянівка. Так цей процес відбувся. На початок вересня ми подали відповідні документи влітку ми подали документи на висновок нашої облдержадміністрації, а вже на початку серпня ми подали документи на одержання висновку і призначення виборів у Центральну виборчу комісію. На що ми одержали позитивний висновок і результат, виходячи з цього, були назначені день виборів на 11 грудня, і 11 грудня у нас відбулися вибори, де були вибрані депутати нашої об'єднаної громади, і був вибраний сільський голова, тому це місце, яке займаю зараз я. Угу. А так проходив у нас процес об'єднання. Ви сказали, що близько 80% висловилися з вами за такий варіант. А у ті решта 20, вони не створюють більше проблем, чи вони змінили думку? Більше вже змінило думку в даному питанні. Тому що все ж таки центр, я рахую, він повинен бути в центрі того пазла, де повинна бути об'єднана громада. Незважаючи на те, що, допустимо, можливо, там зараз труднощі там в організації відповідних
служб, от організації там приміщень, але зараз ми розібралися, вже у нас всі приміщення намітились, ми вже знаємо, де хто буде, які служби в нас вже створені, які служби в нас ще будуть створені. Все нормально, все хватає, зараз тільки працювати потрібно. Безпосередньо на вашій території, наскільки я розумію, знаходиться Широколанівський полігон. Да. З одного боку, це велика відповідальність, дуже багато проходять там підготовку військових. З іншого боку, є і проблеми, тому що не всі, кого призивають до війська, на жаль, є зразками моральності і поведінки. Періодично з'явилася інформація і скандали про те, що у сусідніх селах пиячили щойно призвані. Наскільки сьогодні це актуально, тому що побороти тоді, ну, минулого, позаминулого року, побороти це явище не давалося. Ну, тоді ми міри застосовували десь, може, не завжди такі, які потрібно, але все ж таки це дало результат. Дієві. Да, дієві. А в свою чергу, я вам скажу так, що зараз змінився сам склад війська. Зараз на сьогоднішній день на полігон приходять в основному це люди, які заключили контракт, і рівень дисципліни набагато вищий. Зараз у нас нема в селі такого, що ми побачили військовий, який п'яний, який веде себе не так, як потрібно. Угу. От, служба вже встановилася. От, працює добре служба правопорядку, яка дивиться за підтриманням порядку на даній території. Це взагалі і командир військової частини, от, який зараз став, і той, який був, приділяє дуже багато уваги саме роз'ясненню і розумінню військовим, щоб вони на цій території проходили навчання, а не займатися пияцтвом або ще іншими справами. Так що це питання зараз вирішене, і я рахую, що, ну, добре, будемо говорити так, що проблем у місцевого населення зараз з військовослужбовцями нема. Раніше це було, да, там було декілька випадків взагалі кричущих, от, про це. І в Криничках в тому числі. Да, в Криничках в тому числі. Зараз я говорю, що питання вирішене, і добре відлагоджені зв'язки з військовою частиною, служби правопорядку, і на всій території підтримується належний порядок. Добре. От коли ми говорили про те, скільки людей підтримало центр в Ульянівці, тепер Михайлівці, я б ще хотів уточнити, а в принципі, як люди ставилися до створення об'єднаної територіальної громади, тому що у нас ж завжди багато, ну, з острахом зустрічають будь-які, тим більше адміністративні зміни. Я вам скажу так, що по правах, звісно, було велика боязнь. От, того, що як це так, з 27-го року була сільрада на цьому місці. Всі знали, куди звертатися, всі знали, куди йти. Це було нове. От. Як це так, центр перенесеться туди. Але, ви розумієте, справа в тому, що, мабуть, ця реформа децентралізації, якщо так проаналізувати всю реформу, які проходять в нашій країні, вони на сьогоднішній день, ну, будемо говорити так, на мою думку, не дають дуже великих результатів. А от саме реформа децентралізації може дати той результат, коли люди відчують безпосередньо, які живуть на цих територіях, що в нашій державі змінилося щось на краще. Ну, я можу сказати, що інших реформ майже і взагалі не помітно. Не те, що вони не надто дієві. Ви таким чином підтримуєте повністю саме цей варіант. Ну і давайте тоді ще раз нагадайте, комусь, когось переконайте, в чому ж все ж таки плюси такої реформи, реорганізації. Ну, перш за все, плюси реформи в слідуючому. Це те, що об'єднані громади одержали допоміжний ресурс. Якщо до нас раніше гроші із податку на доходи фізичних осіб не приходили, зараз ми отримуємо 60%. Зараз
більше повноважень дали на місцях. От. Далі, в даному питанні появився ресурс в об'єднаній громаді для того, щоб покращити інфраструктуру населених пунктів, зробити необхідні заходи, щоб ми змогли по нормальним дорогам їздити. От. Кінці кінців зробити наші ті об'єкти, до яких руки не доходили, а не доходили тому, що не вистачало фінансів, то зараз ми на сьогоднішній день розробляємо план соціально-економічного розвитку нашої громади, в який буде вписаний повністю наш план дій з відповідним підкріпленням ресурсом на 3 роки, аж до 2020 року. От, розробляє його повністю вся громада, депутати, члени виконкому. В цьому процесі беруть участь і громадськість. От, ми дивимося самі, що нам краще, що нам основніше, що нам робити попервах і надалі. А взагалі я рахую так, що об'єднані громади, вони почнуть працювати більш реально і більш об'ємно, коли ми вирішимо ряд питань. Перш за все, це кадрового ресурсу, тому що, ну, все ж таки, будемо говорити так відкрито, на селі кадровий ресурс пропав. Оці роки, коли в селі люди не бажали залишатися, от багато кадрів, які могли б працювати в громадах, вони виїхали в міста, в інші населені пункти. І так далі. Цей план, про який ви згадали щойно, це та сама стратегія, яка, да, яку повинні мати всі громади. Тоді, знову таки, спочатку, приблизна територія яка вашої ТГ? 42 тисячі гектар. А людей? А людей майже 3 тисячі, 2945. Не дуже щільно, так, да, заселених. Ні, ну справа в тому, що до нас відноситься територія полігону, заселити можна багато тільки там. Що є? Ну, знаєте, як кажуть, кому більше пощастило, у когось є порти на територіях, от, наприклад, там Кусурубська ОТГ розширюється, вони і порт Очаківський під Очаковим є, і вітряки енергетичні, ці парки, вітропарки. Що є у вас, крім людей і території? Ну, по-перше, основним із видів доходів наших є земля. Опять же, в цьому соціально-економічному плані розвитку ми плануємо розширити питання привнесення інвестицій. Є багато задумок для того, щоб зробити на території саме нашої громади, зробити переробні якісь комплекси, тому що в основному сільхозвиробники виробляють сільхозпродукцію, яка просто-напросто здається за відповідні гроші. Якщо це будуть зроблені якісь переробні комплекси, а якщо ще громада туди долучить свої кошти, щоб ми були не просто так, як отримувачі податків, але ми могли отримувати і з доходу цього підприємства якісь гроші на громаду, це буде досить таки нормальний результат. От. І наше бачення ще таке, що в нас є можливості розвитку того ж самого туризму зеленого. От. Ми знаходимося, будемо говорити, що наша сільрада не межує з річками, не межує з морем, але в нас є свої, як говориться, досить такі гарні місця, куди можна людей повезти, показати. І взагалі розвиток туризму, от, такого зеленого, сільськогосподарського, це, я рахую, одна із можливостей для розвитку громад, тому що хоч ми в Європу намагаємося йти, але все ж таки Європа хоче приїхати сюди і побачити ту природу, яка є у нас первозданна. От. Це наші степи, це наші балки, це наші місця, де в нас протікають, у нас Нова Григорівка є, там є місце, коли, де була Машкарівська криниця. В свій час люди, які їздили по СІЗу, піднялися біля цієї криниці, де могли
напитися води. І вода у нас дуже досить таки добра. От, хімічні аналізи показали, що наша вода питна і є можливість для того, щоб зробити якийсь завод, для того, щоб зробити розлив води. Тим паче, що ми не чекали, коли буде навіть об'єднання, ми в своїх громадах проводили реконструкцію водогонів. На сьогоднішній день, так будемо говорити, що по всій Михайлівській раді ми проклали десь 30 кілометрів нового водогону. Це виходить, в принципі, 3 місяці вам, так, майже? Будемо говорити так, майже з усіма регаліями, будемо говорити 2,5. Щось вдалося вже зробити? На сьогоднішній день ми працюємо тільки над тим, що, ви розумієте, використання бюджетних коштів – це відповідне складання проєктів і всього остального. Ми працюємо зараз над проєктами, які ми хочемо зробити на території нашого села. Це проєкти, які стосуються і доріг. Проєкти, трошки докладніше про це. Плануємо, перш за все, зробити по нашим селам всі дороги комунальної власності. Тому що в деяких селах є такі вулиці, де взагалі немає твердого покриття. Плануємо це зробити. Відновити ті дороги, які у нас зараз є на сьогоднішній день. Відремонтувати їх, це перше. Друге, що ми плануємо зробити, це у нас є 3 школи. Одна початкова, 2 школи середні. Повністю зробити утеплення цих шкіл комплексне, щоб ми не тратили дуже великі кошти на обігрів повітря ззовні, а гріли тільки всередині. Ці мітки. Є у нас намагання, і ми зараз розробляємо проєкти, щоб відновити роботу наших, у нас будинок культури, а в Михайлівці в самій це сільський клуб. Тому що населенню не тільки ж треба працювати в селі, але ж потрібно і відпочивати. А людям, фактично, на сьогоднішній день, крім того, щоб піти в якийсь заклад, попити пиво, нема де дозвілля. Ті місця, де ми зараз на сьогоднішній день є, і ми там дещо зробили, все ж таки не дають можливості охопити повністю все населення громади. Ми над цим зараз працюємо. І зробимо цю справу. Далі у нас по планах це створення нашого первинного медико-санітарного центру, щоб ми і територіальний центр надання соціальних послуг. Тому що одна справа, коли ці послуги знаходяться в районі, вони віддалені від наших людей. А люди зараз бажають і потрібно це робити, тому що більшість населення у наших населених пунктах – це населення пенсійного віку. Молодь в основному виїхала. А люди, які похилого віку, вони потребують уваги. Навіть така невелика проблема – навести порядок біля садибі, в садибі. Вже волонтерським рухом зі школи обійтися неможливо. Це потрібно створювати служби, які безпосередньо будуть займатися цим питанням. Одне цим ми зараз працюємо. В перспективі теж ми плануємо, що є задумки по виробництву альтернативної енергії. Плануємо, якщо в нас одержиться, знайти контакт з інвестором, щоб у нас був свій асфальтовий завод, щоб ми могли, під рукою маючи такий об'єкт, зробити наші дороги, вулиці нормальними для під'їзду, доїзду. І взагалі по селам, щоб було це добре і хорошо. А от переробка, про яку ви раніше говорили, про те, щоб не просто сільгосппродукцію, не сировину продавати, так, а вже переробляти. Що це може бути? На сьогоднішній момент... Ви запланували це, так? Плануєте? Плануємо, да. Так. На сьогоднішній момент, ви знаєте, що в місті, що в селі складно жити. Особливо з продуктами і всім іншим. У нас по селах люди теж тримають і худобу, і домашню птицю. Навіть такий маленький
переробний комплекс, який буде виготовляти ті самі комбікорма для вирощування бройлерів або інших світських тварин, дасть свій відповідний результат. Тому що або на давальчиському сировині, або свій запас, щоб можна було це робити. Далі у нас задумка така, у нас багато є водойм, які зараз замовились. От, а раніше це були, будемо говорити, прекрасні ставки, де водилася дуже хороша риба. Ще були ті часи, коли люди приїжджали на ловлю риби і в Ульянівку, і Кринички, були прекрасні ставки, але з часом вони замовились. І є така задумка, щоб ми могли почистити ці ставки, а той гумус, який змився з полів, зробити з нього відповідну ґрунт для вирощування рослин, кімнатних і так далі. Це все плани, задумки, які є. Будемо намагатися, щоб ці плани втілились в дію, щоб вони замали якийсь конкретний образ. З риби потім можна консерви ще робити? Також. Та ви знаєте, зараз я б сказав так, що людина, яка займається рибною ловлею, вона поїде за 100 кілометрів, аби там клював. Це точно. Там більше спортивний азарт, чим даже промисел риби в таких масштабах, щоб консерви робити, або ще інше. Я був в Житомирській області і бачив там людина, яка сама зробила комплекс ставків невеличких, і розвела рибу. Я вам скажу, що туди це десь 220 кілометрів від Києва. Місце там треба займати, для того, щоб приїхати і половити рибу. Я так зрозумів, що степове увійшло? Ні, зараз воно ще не увійшло, але чекаємо закону про приєднання і відповідно сподіваємося про те, що з тобою теж війде цей пазл нашої громади. Я просто не знаю, після смерті керівника Володимира Погорєлова, який дуже довго керував і господарством, мабуть, великою мірою селом, як там воно зараз поживає. Хоча він був ще старої закалки, звісно, але господарство тримав. Це може бути корисно для громади? Коли степове приєднається? Розумієте, там в степовому багато процесів, які не завершені. По-перше, це процес з землею. До сих пір воно ще не земля не приватизована. Вона перебуває в державної власності. В чому є проблема? Проблема ще в тому, що воно зараз перебуває в фонді держмайна, виставлено на продаж, як цілісний об'єкт. Як воно далі буде там продвигатися в цьому питанні, ще поки я не бачу поки завершеної цілі в даному питанні. Але те, що нам об'єднуватися треба і спільно працювати, це беззаперечно. От ви згадали про те, що земля в державній власності там. А полігон Широколанівський, ви щось отримуєте за нього? Да, ми одержуємо дохід від земельного податку з цих земель, де на полігоні проводиться виробництво зернових культур, соняшника і так далі. Ці землі відмічені на полігоні, вони на ці землі складені військовою частиною, вірніше, даже кетчем, договори спільного обробітку. І підприємства, які обробляють ці землі, вони платять нам податок у наш бюджет, місцевий бюджет. Звісно, що є питання по даному питанню, що потрібно все ж таки всі землі, щоб ми побачили, щоб воно було видно, зробити інвентаризацію. Якось ще поки сам процес цього не, як говориться, не намічений, не як він буде здійснюватися, ще невідомо. Хотілося б відзначити в нашій роботі про те, що дуже добре нам допомагає обласна адміністрація. Тому що скільки б у нас було зустрічей, запрошували нас на семінари, завжди семінари проходили толкові, і всі представники обласної адміністрації давали дійсно такі дієві ділові настанови. Розумієте? Тому що самому все охопити, самому всі думки, щоб побачити, що, яка
який буде рух, що ми будемо бачити далі, неможливо. Все ж таки підказка, я вам скажу так, там зараз працюють професіонали. От, і їхня допомога суттєва в даному питанні. Багато у нас, хочу висловити про те, що у нас є багато депутатів, які не стоять осторонь, всі піклуються про цю справу. Буває у нас на сесіях доходить до таких, Верховна Рада відпочиває. Але все ж таки ми знаходимо консенсус, тому що ми працюємо для громади. У нас нема партії, у нас є одна партія Михайлівської сільської ради, і ми на цю партію працюємо. Я вам дуже дякую. Бачите, змістовно вийшла у нас бесіда. Можливо, будемо бачитися і далі, будете розповідати про те, що вдалося зробити у вашій громаді. Добре. Дякую. Нагадаю, шановні глядачі, нашим гостем сьогодні був Володимир Васильович Чечуй, сільський голова Михайлівської сільської ради Миколаївського району. Все найкраще, побачимось.